Вітаю, пані та панове! Сьогодні пропонуємо вам, перш ніж перейти до огляду напою, прогулятися із нами цим мальовничим данським замком. Замок Фредеріксбург, що розташований на замковому острові в місті Хіллеріот, був побудований королем Христіаном IV на початку 17 століття. Ця могутня споруда, як це незабавно, зберіглася завдяки алкогольній індустрії. Цей замок є найбільшою спорудою Ренесансу в нордичних країнах та є пам'яткою величі та могуті данської корони тих часів. Але пожити в ньому довелося всього декільком поколінням монархів. Оновлення замку в 1850-х роках включало в себе встановлення нових камінів та пічок, щоб опалювати величезні зали. На жаль, саме ці пічки призвели до великої пожежі в 1859 році, під час якої багато кімнат сильно постраждали, а деякі зали вигоріли дотла. На порятунок улюблені національні перлини архітектури прийшов улюблений національний бровар, засновник компанії Карлсберг, Якоб Христіан Андерсен. Він запропонував оплатити реставрацію замку та подальші витрати на його утримання. Таким чином, королівська родина вже в 1878 році передала замок у руки фонду Карлсберг, де він набув статус незалежного історичного музею. Як бачите, національні музеї не обов'язково мають бути державними установами. Звідки тут з'явилося стільки лебедів, ми не знаємо. Але майже всі водойми Данії просто усипані цими білими пухнастими човниками, один в один яких повторюють творці усіляких тунелів кохання. Та якими б милими вони не здавалися здалеку, ці птахи мають доволі противний характер та агресивну натуру. Я навіть був трохи цапнутий одним з цих красавців під час зйомок. Але чого не зробиш заради гарного відео. Ну що ж, перейдемо до огляду напою, що присвячений засновнику замку та продається виключно в його стінах. Сьогоднішній перший наш напій в Данії називається Христіан IV Мавепітра. Він так назван, звісно, на честь короля Христіана IV, а мавебітер означає, що це такий особливий тип датського бітеру, який поєднує в собі зазвичай картопляний спирт та багату кількість різних спецій. Іноді вони підсолоджують його трішечки, але зазвичай він доволі гіркий. Саме тому і називається бітер. Але, в принципі, основна характеристика цього напою – це не тільки гіркота, але дуже велика ароматність від різних трав та пряничок. Тож, спробуємо його. Колір, як ви бачите, прозорий. Тобто це означає, що він не витримувався в дішках, а також його не було додано щось після дистиляції. Запах дуже пряний і ароматний. Данці дуже люблять маринувати оселедець, так само, як українці, але вони це роблять трішечки по-іншому. Вони роблять його майже десертним. Вони додають цукор, вони додають корицю, вони додають душистий перець. Всі ці спеції я наразі відчуваю в цьому напрямку. На запах це дуже схоже або на кока-колу, як це не дивно, або на джин-тонік, точніше на тонік, на тонікову складову коктейлю джин-тонік. Чесно, кшталт Schweppes Bitter Lemon. Дуже популярний тонік. Дуже ароматний, солодкий і приємний смак. На смак він одразу дуже гіркий, але в першу чергу він дуже пряний. Та ж сама пряність, яку ви можете, наприклад, відчути в абсенті, хоча абсент, звісно, зазвичай значно більш солодкий і значно більш потужний. Це дуже м'який спирт, м'який напій, дуже ароматний та відчувається та сама кориця, що я казав, полин, відчувається якийсь перець, я думаю, що це душистий перець, лемонграс, картофельний спирт, спирт, який вони використовували для виробництва цього алкоголю, майже не присутній. Тобто це дуже-дуже якісна дистиляція із травами. Тобто те ж саме, що ми можемо, наприклад, зазвичай бачити гарних, якісних французьких абсентів. Тож це був Христіан IV, король Данії, і це був Пітер на його честь. Будьмо!